тебе. Дуже печально. Що сталося, де? Я ж тобі сказав. Що ви в дружину в кафе Ле Шалет? Коли? Тільки що. За що ви були? Просто так. Тому що жити мені надоїло. 101-му можна екіпаж допомогу? Швидше у нас тут людина в головах вся в крові, стверджуючи вбивство своєї дружини. Не можеш, не можеш. Як прийняв? Я ж тобі сказав, що ти не дай мені ствол, я застрелю. А хто у вас голову? Сам себе. Яка різниця, хто мене? Я тобі говорю. Я вам задаю питання. Вбив дружину. За що ви вбили дружину? Тому що ще питання є. Звичайно, є. Зараз все будемо застояти. До побачення. Чекайте. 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 Постріляємо. А то що? Що? Чекайте. Ідіть дороги. Ти що? Іди ти що? Ти що? Покровський, срочно! Наручники давай! Срочно! Ладно, все! Срочно! Наручники! Давай его! Держи на месте! Ломай! Наручники давай! Руку за спину! Ale si